і бачити мої руки. Да. Ось тому я просто камеру не повертаю, щоб її не переналаштовувати. От, тому скажіть, руки мої бачите, да? Дам, помахайте всі, да, всіх бачу вже. Да, вітаю всіх, дуже приємно мені. Дивіться, якщо хтось хоче звук включити, то піднімайте ручки, пані Аліна вам буде включати, тому що ми просто запобігаємо цим всяким хуліганством, то нам так доводиться так робити. Ось. Ну що ж, ви дивилися, мабуть, у цьому у чаті, да? Я понадсилав там фотографії. То, що ми минулого разу, ще минулого року, малювали смурфіків і всілякі інші, для того, щоб ви надихнулися, да? Дивіться, ліпити ми будемо сьогодні ось таку дівчинку смурфіка, да? Бачите? Ось таку. Там її фотографія є. От. Так, ну що ж, я думаю, що якщо всі готові, будемо починати, да? Готові? Ну, хорошо. Добре. Так, ну що ж, беремо наш пластилін. Так, починаємо, як завжди, з голови, да? Беремо синій колір, так. Дивіться, для того, щоб, так як пластиліну не дуже багато в цілому, я думаю, у вас так само, то не роздувайте сильно велику голову, да? Тобто, ну, я думаю, що ми приблизно, от якщо так дивитися, бачите, в дівчинки є сукня, вона біла, да? І цей білий колір буде використовуватись в якості тіла. От в мене його, наприклад, стільки, да? Ось це, перепрошую, ти трошки поверни камеру, бо воно так трошки вкось, дітям не видно, да? Трошки чуть-чуть поверни, не в ту сторону, в протилежну. О, отак краще видно. Да, Все. нам видно. Так. Тому я зразу, дивіться, так як ми будемо працювати, ми ж хочемо красивого смурфіка виліпити, так? Я зразу з цього білого лишаю якусь частинку для шапочки, да? В неї ж буде шапочка, ось це буде, наприклад, шапочка. Зразу нам треба визначити, скільки пластиліну нам вистачить, да? Тобто беремо, оце буде шапочка, оце буде сукня нашої дівчинки, так? Відповідно, дивіться, голова, ну це занадто велика, правильно? Тобто нам треба трошечки синього зменшити, да? От уявимо, оце буде голова, шляпка, да? І сукня, да? От приблизно ми розуміємо, що о, все, ось такі шматочки пластиліну нам треба буде використати для того, щоб ліпити. Все. Ну і що ж, беремо синій, да? І починаємо, як завжди, його трошечки розминати, да? Щоб він став м'якішим. От. Бо як ми, нам ніби як пробудити треба пластилін до роботи, да? Він же ж у нас тверденький спочатку, правильно? Так, беремо, розминаємо його, так. Потім дивіться, голова у нашої дівчинки Смурфіка, вона фактично як кулька, да? Така от кругленька. Тобто ми беремо і з цього пластиліну катаємо такий маленький, малесеньку кулечку. Так, ось вона, да. Бачите, так? Кулька є. Так. Так, і тепер, коли кулька вже зроблена, починаємо спершу робити великі форми. Тобто, які великі форми у нас? Це волосся, да? Тобто волосся це велика форма, бачите, навколо голови, саме велике, що є. Ось, ми спершу це зробимо, а потім уже доліпимо носик, очки. І ротик, да? А спершу зробимо волосся їй. Так, тобто ми взяли кульку, тепер беремо жовтий пластилін, так? Беремо жовтий пластилін, так, такий. Беремо, щоб він був чистий. Починаємо теж його розминати. Дивіться, для того, щоб виліпити, я умовно розділю його на декілька мас. Оця, так, чолочка. І оця задня частина і бічні. Тобто, дивіться, спершу я відділяю невелику таку частинку, да? Роблю таку, ніби як ковбаску, таку невелику, да? Ось так.
І починаю дивитися, і ось так завертати навколо голови її. Да, бачите? Чому я тут не роблю зверху? Тому що там буде шапочка, ми потім її білу, щоб зайвий пластилін туди не витрачати. Да? Я туди нічого не наліплюю зараз. Так, і виліплюємо так обережно, ніби формуємо волосся. Да? От ми формуємо, у нас виходить. Так, от я вам покажу. Волосся, ніби чолочка, да, в неї чолка така, да? Так, чолка зробили. Так, тепер робимо, ага, дивимось. Так, добре, тепер ми можемо давати з боку волосся. Так. Ось так, в неї таке велике, розкішне волосся. Але ми його будемо ділити на такі пасма, ніби. Да? Тобто такі спершу трохи ніби як пласкі. Такі пласкі пластиночки виліплюємо, да? І починаємо доліплювати оту з боку. Бачите, ось так воно раз в неї і піде ось таким чином. Ніби як ось так. От. І буде завертатися назад. Ось. Ось таким чином. Я тут трошечки його приглажую. Ось, і у нас виходить уже ось так от чолочка з пасмами. Так, з боку одне. Ззаду поки що не робимо. Поки що спереду. І з боків. І з боків. Поступово будемо нарощувати масу волосся. Так? Дивіться, потім беремо ще раз такий, теж виліплюємо таку пласку пластиночку. Ось так. Ось. І дивимось. Ага. Хорошо, тепер ми можемо з цього боку так само виліпити, да? От, і дивимось. Так, от у нас уже дещо виходить, да? Приглажуємо. І ззаду ми ось так їх замикаємо між собою. Тільки дивимося, що волосся, бачите, не зовсім форма у нас вийшла задньої зачіски. Тому я беру ножичок і ось так от його підрізаю. Ось так. Раз, відрізав зайве. Ось. І тепер беремо ось так. І завертаємо трошечки. І дивимось. Так, от у нас є чолочка. І з двох боків вже є волосся. Так? Є волосся, і я його ззаду замкну. Ось так. Ось так. І потім, коли я зроблю тут шапочку, нам залишиться ще доростити трошки. Так. Тобто обличчя є, чолочка є. Ось так. І пасма з боків теж є. Так. Ну що ж, тепер, коли це зроблене, давайте зробимо шапочку. Так, шапочка в неї досить велика, тобто беремо ось такий шматочок білого пластиліну. Дивіться, спочатку я, значить, шапочка в неї така, взагалі, це такі, вони мають конусний вигляд, тому я розминаю його, да, цей шматочок, і роблю такий конус спершу. Дивіться, ось так. Розминаю, роблю такий конус, ось такий. Потім трохи приплюскую його знизу, для того, щоб шапочку можна було надіти на голову, правильно? Ось, тобто роблю таку, ось таку форму. Ось таку форму. Потім прикладаю, дивлюсь, приміряю. Ага. Ось так вона буде у нас, да? Ось так, це вже руки далеко задів. Ось так я приміряв. Ага. Хорошо. Виліплюю трошки. Так зміщую, щоб наша шапочка гарно наділась, бо трошечки волосся наче заважають. Ось так. Ось так. От. І потім дивіться, ось так раз. Подивився. Ага, все, хорошо. Надягається, да? Шапочка надягається, охайненько ось так от приглажуємо. Тобто, дивіться, з-під шапочки наче буде виходити волосся, да? От воно у нас вийшло. Тобто, ми так оці ніби як окремі форми підганяємо одну під одну, да? Ніби щоб нам не доводилось багато пальцями там якось приминати і руйнувати ніби те, що ми зробили. Да?
Ось так от приліплюємо. І потім що нам лишилося в шапочці? Завернути оцей кінчик ось так от, ось сюди. Ось таким чином. От, да? Така, отака форма. Так, я це зробив, да? Ось так от у нас виходить уже. Все, лишається ось тут ззаду, да? Тобто нам треба ще трошечки взяти жовтого і наростити волосся ззаду. І ви тепер, мабуть, зрозуміли, чому я так зробив. Якби я приліпив їй носика, да, то дуже була би велика вірогідність, що носик я випадково міг би примяти просто, поки ліпив би волосся, шапочку і це все. Да? Тому ми робимо спочатку великі форми, потім додаємо маленьких. Так, значить, волосся. Нам треба тут наростити масу. Тобто робимо такі ковбаски, ось такі з загостреними кінчиками. Будемо Я формувати. перепрошую, у нас тут ручки трошечки, да? Давайте Так. трошки позапитимо. Зараз ви ліпіть, пана Костянтина, а я А-а. надам слово нашим постійним якби учасникам, да? Слухачам, нашим постійним А так, слухачам. Олександра Попова, привіт. Нагадай мені, як тебе звати, а? Тебе Міла звати, правда? Мене Так, я ж звати. пам'ятаю. Що ти хотіла запитати, Мілочка? Що робити, якщо нету жовтого і нету білого? Я Тому... яйчоку рішила ліпити от таким. А ну-ка покажи, яким такий оранжевий, да, чи який в тебе? Я щас Ну, покажу. да. Просто в мене, коли ми ліпили от цього, я на нього весь цвет Ну, потратила. а, Такой від... похожий на этот. И у Ага, меня я... его не было. Ну, я скажу, можна міняти ці кольори. Можна, можна. Тут не переживай. Можемо міняти, тобто це нічого страшного в цьому немає. Нічого страшного. Можеш міняти. Можна, можна. Можеш взяти такий колір, якийсь більш оранжевий чи ще. Ну, тобто, це не страшно. Це не страшно. Так, дивіться, ми. Получилось синє тіло. Вийшла сіня в тебе, да? Голова синя. У мене просто большой кусок синього був. Вот така большая голова. Ага, я зрозумів, зрозумів. Ну, хорошо, добре тоді. Що ж, нічого страшного, дивіться, можна. Це фотографія просто і картинка, яку я вам показую, це просто, щоб вона надихала, наче, да, нас. Ось, але міняти можна. Якщо так, от виходить, що є тільки великий шматок синього, да? Ну нічого страшного, тоді так тіло і робимо. Ти можеш просто зробиш, ти ж можна так зробити, що це буде хлопчик, чи можна подумати, що це у дівчинки синя сукня, да? Ну, нічого страшного, нічого Так, страшного. добре, дякуємо. Далі наступний у нас Матвій Проскуров. Матвій, доброго Я ранку. не Ти... встигаю. Так, Я ти. трішки не встигаю. Ти не Ну, ліп. встигаєш. Так. Я Так, а що в тебе? тільки ковпак доліплю. Тільки ковпак доліпи. І він і так великий. А, ну-ка покажи За ковпак. великий. За великий трошки. Як. А ти його завернув? Я бачу, що він в тебе прямий поки що, да? Наче вийшов тільки. Ти його може? А ну-ка. Так от надо. Так, да, його треба завернути ніби наперед. Він так. Бачиш, він ніби великий, але кінчик його завернутий. Ось. Ну, Матвійко, а ну покажи. О, да, ось так. Да, ось так. Ось так. Так. Так, наступна у нас Валерія. Доброго ранку. Тебе звати Валерія, да? Так. Так, що ти хотіла запитати? А у мене дуже багато пластиліну, у мене його наоборот забагато. У мене весь заплутаний. О, подивіться, ціла Ого. майстерня, да? Ні, це просто Да. весь пластилін брата. А, тобто ти Ні, тільки коробочка одна, тільки моя, а всі інші брата. Ага. Да, ну бачиш, коли так багато пластиліна, це чудово. Можна більш-менш великого зробити смурфіком.
Ні, я наоборот маленького роблю. Ну, ні, я не наполягаю, просто кажу, що так можна. Але роби, да, я теж маленький роблю. Ну, тому що це можна швидше зробити, бо чим більша фігурка, да, тим більше часу на неї піде, відповідно. Ось так. Але дуже класно, що в тебе так багато пластиліну. Це, да, це дуже чудово. Так, ось так я формую Так. ззаду волосся, бачите? Такими пасмами. Тобто беремо ковбаски, такі робимо, да, і робимо пасмами волосся. Ось так. Ось так. Тобто у нашої дівчинки от уже є голова із пасмами волосся. Ось так. Все, я майже його доформував. Ось так воно завертається. От, все, майже зроблено. Майже зроблено. Так. Ось так. Так. І ще трошечки ось тут невеличке пасмо дороблю, дороблю з боку. Ось тут, бо трохи погано стикується, бачите? Треба зробити, що воно ніби як з-під шапочки виходить. Раз, ось так. І все. О, ось таким чином. Все, і вже от красиво, красиво вже виходить, що всі волосічка, вже всі вийшли з-під шапочки. Все. Ось так. Ось так. Тобто, бачите, як ми щось приглажуємо, а щось просто формуємо з окремих шматочків пластиліну. Так само чолочку, все, от я вже її сформував. Все. Так, тут уже все зроблено. Да? Так. Що ж тепер? Тепер нам треба зробити уже риси обличчя, да, нашої дівчинки. Да? Тобто, я тут трошечки приминаю, ніби так трошечки. От спереду, бачите, ось так. Трошечки-трошечки, там, де очки, щоб воно чуть-чуть було більш пласкіше. Ось тут ця частинка обличчя. Ось трошки приминаю. Так, там у нас будуть очки. Отак. І зараз я сюди приліплю носик. Ось так. Або носик, або давайте спочатку все-таки очки зробимо, щоб носик нам не заважав робити очі. Так, очки ми зробимо так. Очки ми зробимо. Спочатку ми візьмемо невеличкі шматочки білого пластиліну, так? Ось такі невеличкі. Так, і робимо такі пласкі такі ніби як пластиночки, да? Бачите, очки вони мають форму таку ніби як насінинки, да? Тобто верхня частина закруглена. Закруглена, а нижня частинка пласка. Ось так. Але я дивіться, я прикладаю, дивлюся, ага, очко занадто велике. Тобто я зайве. Можна отак взяти і відрізати зайве. Раз. Ножем. Отак. Ось так. І тепер формуємо поступово малесеньке таке очко. Ось так. Ось одне і таке саме друге. Теж невелике, зовсім невелике. Ось так. Ось так. О. Ось такі маленькі очки. Це, і тепер ми їх можемо вже ліпити сюди. На обличчя. Да? Одне. І треба обережно це робити. Ось так. Одне очко. Ось. І друге. Отак. Бачите? Тобто це білки очей, да, вони виходять. Раз, два, так от, да? Наліпили, з'їсть. Так, і тепер, звичайно, нам же ж треба зробити
Райдушку ока. Теж це буде така малесенька точечка. Така фактично трошечки маленький-маленький шматочок пластиліна. Взагалі, я вам скажу, що якщо такі маленькі деталі, то можна розфарбовувати, брати гуашеву фарбу і розфарбовувати. Але це довго, звичайно, ми це робити зараз не будемо. Ось так. Таку маленьку-маленьку детальку. І беремо сюди, ліпимо. Ось так. Зараз воно трошки форму її треба краще зробити. Ось таким чином. Отак. Отак. Можна трохи підправити її. Отак. І ось так. Так, одне очко є. Зараз робимо інше. Зараз робимо інше. Теж треба маленьке його зробити. Да, тобто тут в даному випадку виходить, що пластиліну зовсім небагато. Треба зовсім трошечки, трошечки пластиліну. Так, робимо такі маленькі, маленькі, ніби як млинці. Малесенькі млинчики такі. І отак його сюди раз. І клеєм сильно великий. Сильно великий. Зараз я його ще зменшу. Так. Зменшимо зараз його. От. Ось так, бачите? Все, два очка є сформовані. Так, я думаю, що зіничку я не буду робити, бо вона зовсім маленька. Але зроблю зараз носик. Носик в неї трошечки такий, ніби як барабулькою такою маленькою, да, виходить у нас. Тобто ми робимо ось так. Катаємо такий невеличкий кулечку таку. І клеїмо її ось тут посередині. Але це носик сильно великий. Примірив. Спочатку дивіться, зразу не спішіть його клеїти вже на постійно. Спочатку ви приміряєте і дивитеся, чи великий, чи ні. Так, значить, оця кулечка я так і прикладаю. Ну, дивлюся, уже наче краще, да? Уже хорошо. От уже добре. Я її ось так прикладаю і трошечки ніби отак притискаю, да? І якщо так, як в мене є проволока така, да, я можу взяти і трохи ніби як пригладити її тут. Оці частинки. Ось так. Або прибрати зайве, якщо мені не подобається щось. Ось так. Завжди корисно мати при собі якийсь такий інструмент, ніби як проволока чи щось таке, щоб можна було охайно ось так це зробити. От. Підборіддя сильно не вистачає, тобто мені тут доведеться трошечки синім кольором доліпити ніби оцю частинку. Тобто ось так прикласти. Це, мабуть, багато. Зовсім трошки. Ось так взяти і трошечки, трошечки, трошечки доліпити, доліпити і пригладити ніби. Ось так. Ось так. І пригладити проволочкою, дротом таким цим. Ось так, охайно. О, от я приблизно бачу, ага, от в мене підборіддя таке невеличке в неї, очки, да? Носик,
Ось так вийшов. Все. Все. Так, тепер можна вже робити ротик. Так, ротик, ну так як от у нас, якщо ми подивимося на нашу фотографію, ротик там чорний, да, в неї, бачите, ось так зробимо. Тобто ми візьмемо шматочок чорного пластиліну, от невеличкий, зовсім. Подивимося спершу, візьмемо і прикладемо його, подивимося, ага, виділяється він тут? Да, виділяється. Хорошо, значить, це працює. Завжди треба спочатку ніби примірятися, не зразу робити, а примірятися трошечки, наче. Ось так. Робимо таку невелику ковбаску. Ось таким чином. Так. І вже формуємо посмішечку ось таку нашої дівчинки. Ось так трохи піднімаємо. І робимо посмішку. Так, ну дивіться, сформувати саму посмішку краще окремо, а потім приклеїти її. Тому що коли ми будемо уже там на обличчі, то дуже легко зруйнувати те, що у нас було зроблено до того. Так же ж? Тому ми робимо, виліплюємо цю посмішку ось так. Ось таким чином робимо її. Ось так. Ось так. Так, коли вона вже зроблена, ми можемо її вже охайно приклеїти. Ось так от взяти і приклеїти там, де нам буде потрібно. Так. Так, бачите, як я використовую дротик для того, щоб мені сформувати її, сформувати ці деталі, бачите? Тому що пальці ж в мене набагато більші, ніж посмішечка нашого смурфіка, правильно? Тому треба ось так. Охайно, охайно це зробити. Можна проволочкою такою. Ось так. О, так, все, ми бачимо, все вже вийшло, да, от у нас. От. Обличчя, так. Шапочка, обличчя, волосся. От. Все. Це вже все зроблено. Добре. Так. Що ж тепер? Тепер, коли це вже все зроблено, тепер ми можемо зробити вже сукню, да? Перейти вже до того, щоб робити її тільце. Правильно? Ось наша сукня майбутня, да? Ось. Так. Так само ми розминаємо пластилін, ділимо його на дві частинки. Одна буде для самого тіла, вона буде трошки менша, наче ось така, да? Ось така. Оце буде тіло, оце буде сама сукня, ну, то, що знизу, да? У сукні. Так, робимо тіло. Так, катаємо такий циліндрик. Ось так, дивіться. Так, ми його катаємо сюди. Бачите, приміряємось. Ага, трохи зависокий, треба трошки нижче його зробити. Так. Трошки нижче робимо. Прикладаємо, дивимося. Ага, так, хорошо. А тепер треба конус. От, а тепер треба конус. Ось такий. Так.
Так, вийшло. Да, у нас наче. Хорошо. Ось так. Так. Дивіться, але якщо ми подивимося сюди більш уважно, то у нас виходить, що зверху ще є синього трошки шия, да, і верхня частина тіла. Ось так. Ось так. Ми робимо такі, ніби як приминаємо трошечки, да, ось так от. Робимо, формуємо ніби як саму форму сукні, да? Тобто спершу ми її виліплюємо, наче, да, бачите? Ось таким чином. Спершу, ніж сюди прикласти, да, ми її виліплюємо. Ось так. Так, потім ми ліпимо вже. Ага, тут треба мені ще трошечки на черевички лишити білого. Так, і тепер уже будемо виліплювати саму нижню частинку сукні. Ну, нижня частинка у нас теж має форму конуса, ось такого, да? Ось так. Тепер ми це зробили і можемо приліпити одне до одного і ось так пригладити для того, щоб сформувати цю форму, правильно? Бачите, ось таким чином. Верхня частина і нижня частина. Все, формуємо сукню. Ось так от приглажуємо це все. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І формуємо поступово її. Формуємо ось такими хвильками. Бачите, ось так, хвилька, хвилька. Одна, друга. Ось так. Я перепрошую, давайте, що у нас дівчинка Злата сьогодні не хоче щось запитати. Златко, будь ласка, слухаємо тебе. Златка. Да, Златочка, да, кажи, кажи. Пані Аліна, включіть, будь ласка, Включаю. звук. Я включаю, так. Я трошки не встигаю. Ти не встигаєш. А до чого? Що ти зараз встигла зробити, Злата? Я не встигла зробити не сплаточка. А, не сплатячка ще не встигла, да? Ну, дивись, ти запам'ятала, да? Ми робимо такий конус, ось такий, і приліплюємо його до верхньої частинки. Да? Бачиш? Тобто ми формуємо ось таку форму. Ніби верхня частина платячка, ось вона. Нижня, ось так, якщо зверху подивитися, да, таке платячко ось виходить у нас. Ось так. І так от. Не поспішайте, нічого страшного. Якщо ми навіть не встигнемо, я закінчення запишу і виставлю в чаті. Ось, головне зробити те, що ви можете. Ось. Скажімо так, так, як у вас виходить найкраще на той момент, коли ми працюємо з вами. Да? Ось. Якщо щось не встигнете, нічого страшного. Потім зможете ще по додатковому відео доробити. Це ось так, якщо не встигнемо, звичайно. Так, ось так. Виходить нижня частинка, верхня частинка. Так, і тепер, звичайно, якщо ми прикладемось так, да, ось є платячко, все. Але тепер нам не вистачає шиї, правильно? Шия у нас синя теж. Ось так от. І тут зараз секундочку, я ще принесу сірники. Там нам потрібні будуть.
Я тут з вами. Так, сірники нам потрібні будуть для того, щоб прикріпити голову до тіла. Ми беремо сірничок, беремо його, відламуємо якусь частинку, невеличку, ось таку приблизно. Так, і тепер, що нам треба зробити? Нам треба сформувати шию, отак от, зробити такий циліндричок, так, бачите? Приміряти його сюди. Ага, так, наче непогано, да? Наче трошечки довга, ось так. І сюди заселити всередину сірничок. Тобто циліндрик ось так зробити цей синій навколо, да? Прям навколо сірничка. Можете, звичайно, це не робити, але просто, щоб краще трималася шия, то нам доведеться зробити ось такий прийом. І потім ми оцей сірничок сюди всередину вставляємо. Ось так. Раз. Вставили, да? От у нас вийшла шийка уже. Так. Шийка вийшла трошки. Ось так. Шийка вийшла. І коли вже шийка вийшла, ми можемо вже цю частинку з сірничком ставити сюди всередину голови. Ось так, раз. Ось так. О. І тоді у нас відповідно, ось так, вона вже буде, тіло з шийкою вже буде гарно триматися. Тому що якби там сірничка не було, то дуже важко приліпити ніби одне до одного, розумієте? Ось так. І приліплюємо трошечки волосся, ще за допомогою волосся закріплюємо. Це, да? Щоб не відвалилося тіло, да, нашого маленького смурфика. Ось, ось так. Так. Так, це зроблено. Тобто тіло, сукня вже є. Так, що ж нам треба зробити? Нам треба ще зробити руки, і нам треба зробити ще ніжки. Так, беремо синій пластилін знову, да? І поступово починаємо думати, ага. Так, нам треба зробити руки. Скільки ж нам треба пластиліну? Ну, беремо такі смужечки, відриваємо і формуємо ось такі циліндри. Просто катаємо такі циліндрики, такі невеличкі. Ковбаски ніби, да? Ковбаски ось такі. Тобто руки ми теж виліплюємо окремо, а потім ми їх приліпимо вже до сукні. І дивимось, так, ковбаска вийшла, ага, це занадто довга рука, да? Десь рука у нас закінчується приблизно ось тут. Ми від цієї ковбаски відриваємо шматок, все. Так, оце буде наша рука. Так, наша рука. І навіть зараз вона трохи велика. Ще трошки відриваємо. Тобто робимо такі ковбаски ніби. Ось такі ковбаски. Ось так. І дивимося. Так, ага, по довжині хорошо. Добре, одна ковбаска готова. Робимо зразу і іншу. Тож, теж дивимося. Ага. Так. З цього шматочка ми можемо якраз закатати ковбасочку таку. Ось так. Ось таким чином. Дивимося. Ага, все, ковбаска друга теж є. Так. Дивимося. Ага, одна, друга. Потім прикладаємо. Дивимось. Ага, все. Це таких достатньо. Але тепер же ж треба ще кисті рук зробити, правильно? Для того, щоб це зробити, нам треба такі вже ніби як кулічки, зробити кульки такі невеликі. Ось такого десь розміру. Приблизно дивимося, ага, ось така кулька, да? І прикладаємо, да? Чи це дуже велика? Ні, наче нормально, ні, трошки велика. Тобто беремо невеликого розміру, ось такі кульки робимо. Це для того, щоб сформувати, зробити кісті рук. Ось так, раз. І два.
Ось такі дві кульки. Так. І тепер що ми робимо? Цю кулечку трошечки нажимаємо, робимо її ніби трохи пласкою такою, ніби як млинчик. І приклеїмо вже сюди до руки, до ручки нашої. Да? І приглажуємо. От, робимо таку, ось так. Таку ніби форму. Ось так, така кість, да, кість руки. Ось вона є. Пригладили, пригладили, пригладили. Ось отака вона вийшла у нас. Бачите? Так, потім завжди треба прикладати до тіла. Ага, приклали. Все, хорошо, да, кість є. Потім ми на ній ще зробимо пальчики, звичайно. От. Так, другу робимо теж так само трошки пласкою робимо її. Прикладаємо і приглажуємо, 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 приглажуємо. От. Ось таким чином. Так, беремо, ага, от у нас уже дві руки готові, наче, да? Дві готові, але ще треба пальчики. Дивіться, у смурфіків не 5 пальчиків, як у нас, а 4, по 4. Ось, тому так. Невеличкі. Щоб зробити пальчики, нам теж треба зробити по 4 невеличких такі ковбаски, ось таких. І потім ми їх приклеїмо вже до кисті руки. Так? Тобто беремо раз, таку робимо невеличку. Кладемо тут. Два. Ось так. Три. Такі вони теж невеликого розміру робіть їх зовсім. Три. Чотири. Да. Отак, чотири. Ось. Так, от. Чотири. Тобто ось так. Потім вони трошки довгуваті, трохи довші, ніж треба, але це нічого, тому що я їх буду приклеювати до кісті, і вони, звичайно, не повністю будуть виступати за її межі. Да? Ось так. Робимо раз. Два. Три. Так, три. І чотири. Ось таким чином. Да. Так. Так. Це ми зробили, і тепер що ж? Ми беремо і приклеюємо. Тобто беремо так наверх, трошечки накладаємо, да, і починаємо приглажувати. Приглажувати, приглажувати, приглажувати. Ось так, для того, щоб сформувати пальчики. Ось так. Великий і інші. Ось так. Тобто вони ніби як трохи зверху накладаються. Бачите як? Ось так. Ось таким чином. Тобто вони недовгі будуть. Вони будуть недовгі, вони ніби як накладені наверх. Наверх. Ось так. І сюди. Чотири і чотири. Ось таким чином. Бачите? Така ручка формується у нас маленька. Ось так. Така ручка нашого маленького смурфика. Так, ось, в нас це вийшло. Я це все заглажую зверху, звичайно ж. Ось так. Один пальчик, це великий пальчик, я трошки відгинаю. Ось так. От, така рука. Це одна рука, так, тепер робимо другу. Так само зверху накладаємо. Раз. Два.
Так. Три. І чотири. Ось так. Да, і приглажуємо. Приглажуємо так, щоб зверху не було таких нерівностей, да, ніби. Ось так. От. І один пальчик відгинаємо, а інші чотири наче разом будуть у нас. Ось так. Ось така ручка виходить у нас. От таким чином. Можна трошки десь щось прикоротити і подивитися, як воно буде. І вигнути пальчики так, як нам хочеться, да, відповідно. Ось так. Коли це зроблено, одна рука, друга рука, тепер ми вже їх зможемо сюди теж приклеювати. Взагалі, їх теж можна приклеювати або через сірничок. Ось. Або вже безпосередньо просто до пластиліну. От, тепер дивіться, я трошечки побачив, що рука наче надто товста. Я її отак трохи придавлюю, да? І роблю її трохи тонкішою, але, звичайно, вона подовжується, стає дуже сильно довгою. Тому я відриваю отак раз. І роблю її не сильно товстою, бо щоб все-таки це дівчинка у нас, да? Вона ж має бути красивою. Ось так. І так от формую руку. Формую руку. Все. І тепер я її можу приклеїти от сюди. Ось так. Раз. Ось таким чином. І трохи тут притиснути, наче. Ось так. Вона її тримає одну руку. Так, тепер другу руку. Теж, відповідно, рука трошки товстувата, я помітив. Її теж трошки отак от притискаю, наче, да? Притискаю, притискаю, притискаю. І роблю трохи довше. Вона просто стає тоньша і довша. Потім я зайве отак раз і відриваю. От, так, от. Робимо таки тоншу її трохи. Трошки тоншу, трошки кістю так теж придавлюємо, ніби, щоб вона більш тендітна була у нас. Так же ж? Більш тендітна ручка така. О! Все. І тепер тут уже прикладаю і приклеюю. От так от. От таким чином. Ось так. Все. Все. Дві ручки у нас є. Одна, друга. Все, от вони вже прикладені ось тут. Все, є. Да, бачите? Так, ну що ж, і тепер нам лишилося, що я думаю, ми встигнемо. Лишилося зробити ніжки. Правильно? Так, а потім уже будемо поговоримо з вами, да? Так, щоб просто ми встигли все зробити. Так, тепер дивимося ніжки. Так само. Дивимося, ага, так, пластиліну, скільки нам потрібно сюди. Приблизно беремо шматочки, ось такі, відриваємо і прикладаємо. Дивимось, так, ну да, мабуть, да, от якраз такі шматочки нам і вистачить нас тут. Ось для того, щоб зробити наші ніжки. Ось таким чином. Ось так. Теж, це ж дівчинка у нас, ніжки у неї тендітні. Для того, щоб ніжки краще стояли, я, мабуть, теж використаю два сірничка, або інакше потім ніжки, ну, скажімо так, погано тримаються. От, тому я всередину цього циліндрика вставляю всередину сірничок, ось так от, ось таким чином. Ось так. Так. І дивлюсь, ага, так, ну приблизно довжина достатня, да? Тобто сірничок треба, щоб трошечки виступав звідти. Ось, і таким чином ми формуємо. Ніжку робіть не дуже товстою. За рахунок того, що у нас всередині сірничок або шматочок проволоки може бути. От, нам не треба робити, ну, ножку дуже товсту. Тобто, за рахунок цього ми можемо ніби як зробити її тоншою.
просто тоншою, тому що сірничок буде тримати її. Сірничок буде її тримати всередині. Це таку техніку використовують часто, коли роблять скульптури і роблять всередині каркас із проволоки, наприклад. Да? От. Це для того, щоб наша скульптурка маленька, вона була стійкою і не падала. Ось так. Так. Зайве прибираємо, робимо такі ніжки. Да? Якщо б там був не сірничок, а бачите, в таких от черевичках, тобто нижня частинка і черевичок треба. Нижня частинка ніжки синя. Робимо окремо такі, ніби як циліндрик теж невеличкий. І сюди її приліплюємо. Ось так. Так, бачите, ось таким чином. Приліплюємо і приглажуємо ось тут. От, так, щоб вона переходила одна. Ніжка переходила, форма переходила одна в одну. Бачите, ось таким чином, да? Так, це робимо невеличку таку. І тут другу таку саму, теж невеличку. Стопу, це стопа ноги називається. Оце частина у людини. Ось. Дивимося так, щоб приблизно була однакова. Адже ніжки ж у нас все-таки однакові. Ось так. І так, я бачу, ви висилаєте фотографії. Я подивлюся обов'язково після уроку. Дуже я вам вдячний за те, що ви висилаєте. Молодці. Молодці. Зараз. Так, ось так зробимо, да? Так, і треба ж зробити черевички, так же ж? Звичайно. Як же ж наш смурфік буде без черевичок? Це буде не дуже доречно, правильно? Так, тут в мене якраз лишився білий пластилін, якраз його вистачить на те, щоб зробити два черевичка. Трошечки лишайте для каблучка, бо це ж дівчинка все-таки. Каблучок, каблучок і сам черевичок. Ось сам черевичок. Він теж схожий на такий маленький, ніби човник. Да, якщо так подивитися, то ми його робимо як човничок такий от. Маленький човник. І зараз ось так от одягнемо. Бачите, я коли прикладаю, я бачу, що в мене синього занадто багато. Тому мені доведеться його трохи зрізати. Ось так от я його зрізаю. Зайве прибираю і роблю цю частинку синю, оцю стопу меншу. Ось так, не сильно велику. Тобто тут я дав на занадто багато пластиліну. Тобто я його роблю меншу. Ось так. От. І тепер я бачу, ага, все, мій човничок уже може сюди надягнутися. Ось так, раз. І все. Я вже надягнувся. Ось так. От. І ми формуємо таку форму. Ну, таку от, ніби як форму робимо, да? Ось так, раз. Човничок такий. Ось так. О. З цього боку і з цього. І робимо, звичайно. Робимо каблучок. Знизу каблучок. Ось так. Ось так. Окремо. Раз. І приліплюємо такий каблучок. Ось так. Бачите? Тобто формуємо таку ніжку. Робимо ніжку таку. Ось так. Одна ніжка готова. Так, і тепер робимо другу. Таку саму.
теж такий самий човник. Пам'ятаючи, що синього у нас багатувато, я його відриваю зайвим. Та вже можна і не зрізати, я думаю, так руками. Просто приберу. Ось так. І коли я це зробив, зробив таку форму ніжки, да, тепер я вже приліплюю до білої частинки і роблю вже, звичайно, сам черевичок. Ось так. Ось так. От. Ось таким чином. От. О, формується, бачите, такий черевичок. Все, він уже одягнений. Так, і робимо, звичайно, каблучок. Каблучок ось тут знизу. Отак прикріплюємо його. От таким чином. Заглажуємо те, що треба. Там якраз на малюночку така форма, це якраз як з мультфільму. Ось так, з такими каблучками. Так, все, дві ніжки готові у нас, так? Що ж, і можна тепер їх уже прикріплювати до тіла. Так як в мене є тут сірничок, мені це зробити буде легше. Тобто я беру і просто знизу отак встромлюю сюди. Оп. І зможу розвернути трохи. Так. Одну ніжку. І другу ніжку поруч, ось так от. Таким же чином. Оп, туди ставив. Все. От так, таким чином. Дві ніжки зроблені, бачите? Їх можна трошечки розвернути. І все. І вже можна буде ставити, і вона буде стояти. Ось така маленька дівчинка. Смурфик такий сукні. У нас вийшла, да, з ніжками, з ручками. Кожен, потім ви, якщо захочете, можете кожен пальчик трошечки повигинати, як вам хочеться. Трохи можна вигнути саму ручку, зробити їх отак пластичніше, да, щоб вона ніби тримала її так як на нашій фотографії. Ось так от. Тобто, так як через те, що це пластилін, він дає нам змогу дуже велику свободу, да, в цьому. Тобто ми можемо робити так, як нам захочеться. Ось так. А тепер давайте я з вами поспілкуюся трошечки. Так? Так, хто в нас тут? Міла, да, давай, Мілочка. Кажи. У мене отак виходить. Давай, Ану, давай подивимось, як в тебе виходить. А ну-ка. О, дуже красиво, дуже. Ага, мені дуже подобається, дуже красиво. Ох, який красивий смурфик вийшов, да. Бачу, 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 Мілочка, дуже красиво, дуже красиво. Да. Так, рано дивимося. підходить, ну, хоча б хоч як-то. Да, ну підійшов, підійшов. Так, давай наступний. Валерія, да, показуй, Валерія, да. Молодець, Мілочка, да, дуже. Валерія, да, кажи. Я включив тобі звук. І случайно нажала. Ага. Так, бачу, який смурфик в тебе вийшов. Дуже красивий, да. Мені дуже подобається. Ну, ззаду волосся, да, дуже хорошо. Да. Так. Молодчинка, молодчинка. Так, Злата, бачу твоє, да, дуже красиво, Златочка вийшла. Да, бачу, дуже красиво, дуже така дівчинка смурфик. Так, Данило, кажи. Я вже давно зробив смурфика. Так. А ну-ка, покажи, покажи. Давай свого подивимося. Ага. Так, молодчинка, молодчинка, дуже красиво, дуже красиво. Так, Богданка. Ой, в тебе дуже красивий. Давай тобі включимо звук. Кажи. Привіт.
Красивий, дуже бачу, да, дуже красивий вийшов. Молодчинка, молодчинка, да. Да, дуже добре, дуже добре. Так, Оленка, давай в тебе. Да, Оленочка. О, да, Оленочка. Ну да, красиво так. Дуже ти так охайно зробила її. Дуже прямо молодчинка, да. Мені дуже подобається, дуже подобається. Так, ну що ж, хто в нас ще? Так, Олександра Васильчик, да? Давай ще в тебе подивимося, як в тебе вийшло. І вже будемо завершувати. О, краса яка, да. Молодець, молодець, молодець. Ну що ж, дітки, я думаю, будемо вже завершувати наше сьогоднішнє заняття, да? Молодці всі. Надсилайте фотографії своїх смертників у нас у чат, там. Так. Все, і до наступних зустрічей, до наступних зустрічей. Да, я сьогодні Бачу. ви бачите, мої руки тільки, а не мене, ну нічого. Все, до побачення. Пока, До побачення. пока, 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 от я махаю вам, да.